Екскурсії по п'ятеро людей і в захисних масках. Ірина Вихор разом із подругами привели до музею дітей. Говорить, заходів в місті до Дня вишиванки цього року не влаштовують, тому екскурсія в музеї – хороша альтернатива. Треба дітей приобщати к тому, щоб вони знали історію. Треба дітей долучати до цього, щоб вони знали історію нашого краю. Тим паче сьогодні таке свято – День вишиванки. Дітям дуже подобається в музеї і з захватом розглядають експонати. Ми також багато чого нового дізналися. Ось вона сорочка, і звичайно, була прикрашена візерунком. У мене є біла вишиванка. З дуже гарною вишивкою. Мене дуже здивувало те, що всі вишиванки тут різні. Одні з квітами, а інші з плодами. Моя вишиванка відрізняється від цих. Вона без квітів, вона звичайна і сучасна. Серед експонатів – фрагмент ляної тканини, який знайшли в національному заповіднику Ольвія в 1928 році. Так як тканина погано зберігається в землі, то це є дійсно унікальний експонат, який є в нашому музеї. Загалом в фондах музею зберігається близько 100 вишиванок та 500 рушників кінця 19-го, початку 20-го століття. Колекція збиралась в основному в ході експедиції по районам Миколаївщини. Співробітники музею виїжджали, звертались до старожилів, досліджували орнаменти, які зберігалися в сім'ях. І багато хто з миколаївців дарували свої вишиті сорочки в колекції нашого музею. В нашій колекції є як прості рушники, якими витирали руки. Вони прикрашені бідно вишивкою або тканинною смужкою. Є святкові рушники, які використовувалися в різних обрядах. І ось найстаріший рушник, який є в музеї 1882 року. Ми знаємо, бо на ньому вишита дата. Вишиванки, які зберігаються в музеї, вишиті на ляній, конопляні та фабричній тканині. Більшість – хрестиком. На півдній Україні характерна вишивка рослинного характеру, але вона, ви бачите, ось таких кольорах. Давайте подивимось на манекен. От дівчина, і переважно рослинні елементи на вишиванці, і ви бачите кольори зелений, червоний та чорний. І ще дуже багато цікавого може розповісти про себе вишиванка. Ви бачите, на моїй вишиванці є ягідки, калина, калинонька. Ягідки відзначають те, що в мене є дитина. Давайте подивимося на дівчинку. В неї є ягідки? Немає. Це маленька дівчинка носить вишиванку рослинного орнаменту без ягідок. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.